Електронна система земельного кадастру працюватиме з перебоями аж до нового року. У Держагентстві земельних ресурсів пояснили, налагодять її роботу лише з 1 січня, коли реєстрацію ділянок здійснюватимуть виключно районні відділи. Нині, як і передбачено постановою Кабміну, діє перехідна реєстраційна система. У ній задіяні міські, районні відділи земельних ресурсів та центр державного кадастру. Проте збої в роботі системи стаються не лише через невідпрацьовані схеми передачі даних. Часто підводить інтернет. З 1 січня 2012 року, коли вступає в дію закон про державний земельний кадастр, у нас реєстрація буде займатися тільки районні міські відділи земельних ресурсів без ніяких других державних чи недержавних підприємств, які будуть допомагати їм в реєстрації. Це буде зовсім друга система, яка буде працювати, я думаю, що надіюся, що буде працювати безперебійно.